Для споживачів, яким субсидія призначена у 2018 році, її видадуть живими грошима. Субсидіант має самостійно розрахуватися за спожитий газ і по іншим рахункам. Дуже багато малозабезпечених, незахищених верст населення, які, отримувавши додатково 1000-1500 коштами, зможуть використати їх не за призначенням. Для таких споживачів хотілося б нагадати, що якщо в них виникне заборгованість за комунальні послуги, то субсидія може бути їм припинена. Є й інший спосіб нарахування субсидій. Він передбачає, що органи соціального захисту передають інформацію щодо нарахованих субсидій безпосередньо до Мінсоцполітики, яке в свою чергу формує реєстри споживачів, яким надається субсидія. Перераховує на відкриті віртуальні розрахункові рахунки на кожного такого отримувача субсидії в Ощадбанку. Ощадбанк, отримавши підтвердження від надавачів комунальних послуг щодо фактичних сум по кожній комунальній послузі, здійснює перерахування на рахунок підприємств надавачів таких послуг по кожному такому споживачу. Нарахування субсидій може бути припинено, якщо борг за спожиті комунальні послуги перевищує 340 гривень. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.